Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про гідрокостюми для плавання у басейнах. Якщо ви не професійний плавець, не женетеся за результатами, за швидкістю, тоді ви можете обирати звичайний гідрокостюм з нейлоновим покриттям. Він буде трошки дешевший і він не такий, як професійні костюми для плавання або тріатлону. Виглядати може приблизно так от, коротенький, ну або довгий, трошки пізніше покажу. Нейлон зверху, нейлон знизу, 3 мм, гарно зберігає тепло, на прохолодну воду, така як у басейнах, в принципі, нормально підійде. Якщо вам потрібно швидко плавати, вам важливо, щоб це було швидко, тоді вам бажано обирати професійний гідрокостюм для плавання або триатлону. Ось такий гідрокостюм, який буде вироблен з відкритого неопрену, згладженого, і зверху буде згладжений неопрен. Він не буде тормозити об воду, ви будете нормально ковзати, і швидкість буде більше, ніж у такого гідрокостюма. Або якщо ви мерзнете у басейні, просто вам холодно, ви для себе плаваєте, швидкість вам не потрібна, але вода дуже-дуже холодна, і ви розумієте, що ну там вода біля 20 градусів, 21-2, це так вже не дуже тепленько. Обирайте. Ось такий от, наприклад, гідрокостюм, повний гідрокостюм, руки-ноги, 3 мм, але вироблений з неопрена, який покрит зверху нейлоном. Він буде трохи дешевше, він не такий професійний, в ньому не так комфортно, але коштує він трошки дешевше і для басейну, для себе, для того, щоб просто понасолоджуватися і відпочити або просто позайматися спортом, підійде. Якщо вам потрібен результат, тільки професійні гідрокостюми для плавання. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, усіх чекаємо в нашому магазині «Батискаф», а також робіть свої замовлення на нашому сайті «Батискаф.ua». І підписуйтеся на наш YouTube-канал. Слава Україні! Слава героям! До побачення!